машина, що допоможе усунути каналізаційні засмічення, була подарована громадою німецького міста Крефельд. Таких каналопромивних автівок у нашому місті ще не було. Бачимо, як йде дощ і на район Ковалівки постійно пливе. Так? Тобто ця система, ці длина кабелів підземних шлангів дозволяють прочистити слівні канали, які під землею. Багато житлових масивів страждає від того, що забивається колодязі, забивається канал відводу стічних вод, тобто каналізація, просто в народі сказано. І для того, щоб прочистити цей канал відвод води, каналізаційних стоків. Тиск 140 атмосфер може пробивати засмічення і одночасно відкачувати воду, має коробку-автомат. Нова така автівка вартує близько півмільйона євро. Він стане на баланс одного з комунальних підприємств. Я думаю, що Універсал 2005, насправді це міськвиконком прийме таке рішення або управління житлово-комунального господарства. Найголовніше, що він буде працювати, ж каналопромивочна машина, зрозуміло, що буде промивати каналізаційні мережі. Ця техніка допоможе вирішувати не лише комунальні проблеми Кропивницького, а й допомагати містам-сусідам, які зазнали труднощів через військову агресію Росії. Наша комунальна техніка сьогодні працює не лише в місті Кропивницький, вона працює і в місті Херсон, і в місті Миколаїв, і в інших містах, де це, і в місті Нікополь, і в інших містах, де це потрібно. На превеликий жаль, значна частина нашої техніки вражена і вже не придатна до експлуатації, а фінансовий ресурс обмежений для придбання нової високопродуктивної і технологічної отаких машин і установок. Це не перша допомога німецького міста. Співпрацю планують продовжувати і надалі.